На грудях 17-річного гімнаста із Дніпра Володимира Костюка красуються 4 медалі з чемпіонату Європи. Юнак каже, особливо дорога ось ця золота, здобута у командному заліку. Командне місце найзапам'ятовніше, тому що там вся команда напрягається і ти хвилюєшся, а віддільно так не сильно. Не сильно переживаєш за віддільні види і сам по собі не сильно переживаєш. А ці 2 срібні нагороди хлопець отримав в абсолютній першості гімнастичного багатоборства та індивідуальній вправі на кільцях. 4-та медаль – бронза за вправи на поперечині. Їх спортсмен завоював останній день турніру. За травму плеча я 3 тижні до чемпіонату Європи не тренувався. Ну, як тренувався, але не сильно, не у сильній програмі. І от із-за цього я поїхав, от третє вже соревнування, коли ми проходили, мені просто сил не вистачало вже, з-за того, що тренуваності не було. І от третій день фіналу найтяжчий був. Тренер зі спортивної гімнастики Григорій Білик каже, знає юного чемпіона з малечку, тому переживав за результат чи не більше за спортсмена. Найбільше переживав за опорний прыжок, чому? Тому що у нього для такого віку прыжок достатньо складний, я б сказав, він дуже складний і виконувати такі прыжки не кожен дорослий може. Він все 17 років прыгає такий прыжок. Тренер стверджує, особисто він пишається сріблом, яке його підопічний здобув у багатоборстві, обійшовши кращих гімнастів Європи. Многоборье очень тяжело бороться все 6 снарядов пройти. Нужно, естественно, каждый из этих снарядов пройти хорошо, чтобы оказаться на вершине пьедестала. Ну и он справился, да, стал вторым, но тем не менее прошел очень здорово, он очень сильно боролся, было видно. Там, ну, очень тяжело концентрироваться, тем более, когда ты идешь в финале с лучшими. На чемпіонаті Європи Володимир отримав звання майстру спорту міжнародного класу. Тільки тепер спортсмен перейде із категорії юніорів у дорослий спорт. Там і конкуренція вища, і технічна програма складніше. Володимир зізнається, аби щоразу ставити нові рекорди, доводиться щоденно виснажливо працювати. Іноді його тренування до 8 годин на день. На Олімпійській бані кончу заспав в Києві, і у нас графік понедільник – це 7:15 зарядка, потім 8 часов – це завтрак, з 9 у нас тренування до часу, потім віддих теж, в час у нас обід. Потім з 3 до 7 у нас теж тренування, і потім віддих. Наразі спортсмен лікує травму і тренується вдома. Наступний старт – дорослий чемпіонат Європи у 2021 році. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».